Триває міжнародний тиждень глухих людей і 23 вересня, зокрема, Міжнародний день мов жестів, прийнятий ООН 14 листопада 2017 року. Про соціальну адаптацію людей із вадами слуху та популяризацію жестової мови поговоримо із головою Українського товариства глухих Іриною Чепчиною. Жестова мова Олена Бутенко. Вітаю вас в ефірі Суспільного. Розкажіть, будь ласка, наскільки доступною сьогодні є жестова мова для людей із вадами слуху? На сьогодні жестова мова офіційно визнана в 4 конвенційних документах. В останньому законі про функціонування жестової української мови, і там є окремо цілий розділ про жестову мову. Це дуже добре, що наша держава визнала офіційно жестову мову, бо вона є рідною для всіх глухих людей. Ми маємо право, ми маємо користуватися різними пільгами через українську жестову мову. Тому дуже добре, що цей тиждень, який вже затверджений з 51-го року з Всесвітньою федерацією глухих, ми проводимо заходів дуже багато. І там є представники різної спільноти до наших проблем. А от в 2017 році офіційно ООН затвердив 23 вересня Міжнародний день жестових мов. Я згадала себе в дитинстві. Було заборонено використовувати жестову мову, а зараз навпаки, у багатьох жестова мова викликає зацікавленість. Багато людей зрозуміли, що жестова мова цікава. Чи є інформація, скільки українців сьогодні володіють жестовою мовою? У нас офіційно на обліку 37 тисяч глухих, які мають проблеми зі слухом і мають порушення слуху, і користуються жестовою мовою. І ще є багато людей, які володіють жестовою мовою, напевно, де 100 тисяч. Чи кожен може навчитися мові жестів і чи є спеціальні або рекомендовані програми? Вивчити можна, але вивчати треба так, як і англійську мову, як і французьку, і різні. Це серйозне вивчення. Воно потребує лінгвістики вивчення жестової мови. Жестова мова має свою окрему граматику, свій синтаксис. Вивчити можна, якщо буде бажання. З вашого досвіду, чи адаптовані освітні програми для студентів, які не чують? Якщо розказати про Київський фаховий коледж прикладних наук, там адаптовано повністю до навчання глухих студентів. Бо директор і адміністрація на чолі з Ганною Щуцькою зацікавлені в цьому. І наразі поступово в школах вже адаптовано до жестової мови. Разом цією мовою ведеться навчання для дітей. Наскільки державні установи і громадський простір адаптовані для людей із порушеннями слуху? Для глухих, якщо сказати про безбар'єрність, можна назвати адаптацію – це титрування, вказівники. Але щоб в будь-якому місці були перекладачі жестової мови, я б не сказала. Якщо людина, яка не чує, має потребу в перекладачеві, куди звертатися, як можна отримати цю послугу і чи є вона платною чи безоплатною? Українське товариство глухих вже в цьому році виповнилося 90 років. У нас величезний досвід обслуговування осіб з порушеннями слуху для надання послуг перекладу жестовою мовою. Наразі за допомогою сучасних технологій можна через мобільний додаток запросити перекладача і спілкуватися у форматі онлайну. Чи існують в областях сьогодні спільноти інклюзивні із людей з вадами слуху і які їхні основні заняття? Ми маємо мережу в
кожній області є обласна організація, є територіальні організації в районах, є будинки культури. Ми працюємо для глухих. Є місцеві осередки, як правильно сказати, громади, де залучаються державні працівники. Ми спільно працюємо над безбар'єрністю, над інклюзією. А чи існують державні програми або ж інвестиційні щодо психологічної допомоги, фізичної допомоги людям? Вже затверджений документ про соціальну послугу. Туди входить 18 видів соціальних послуг. 18, ми 15 послуг у нас є. Це послуги перекладу, послуги соціальної адаптації, послуги при працевлаштуванні і на робочому місці, і послуги консультативні, послуги представництва інтересів. Ми всі ці послуги надаємо у себе. Наразі ми разом з державою отримуємо замовлення на послуги перекладу жестовою мовою. І думаю, за часом держава буде надавати нам замовлення, щоб нечуючі могли отримати різноманітні види соціальних послуг. І з якими проблемами найчастіше, з вашого досвіду, стикаються люди, які не чують? Враховуючи військовий стан, проблеми є з переселенцями, з отриманням різноманітної допомоги є. Але ми співпрацюємо разом з Міністерством соцполітики, з Міністерством освіти та науки, щоб вирішити всі ці проблеми з уповноваженими справ осіб з інвалідністю. Також ми разом зараз ми з державою вирішуємо всі проблеми, коли вони з'являються. Ми намагаємось як можна швидше, бо ми знаємо людей з свого боку, а можливості повноважень більше у державних установ і працівників, тому ми спільно вирішуємо. Ми з вами поговорили про доступність у громадському просторі, у державних установах. З вашого досвіду, що потрібно покращити у сфері обслуговування для людей, які не чують? Я знову підкреслюю, доступність для нас – це українська жестова мова. Тому в будь-якому місці, наприклад, в ЦНАПі, треба встановити планшети, щоб можна було отримати послугу перекладу жестовою мовою за допомогою перекладача через онлайн. В інших – супровід особистий через офлайн перекладача. Це доступність в державі, в органах влади разом з українською жестовою мовою. Що ж, я вам дякую за спілкування, що знайшли час, і нагадую нашим глядачам, що говорили із головою Українського товариства глухих Іриною Чепчиною, жестовою мовою перекладала Олена Бутенко.